1 мільйон за 1 місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Ранок п'ятниці. Знаю, що ніч сьогодні була неспокійна по всій Україні, майже і по всій Україні. Я маю на увазі, в тому числі і Крим. Чули в новинах, Катя розповідала про те, що щось там вибухало. Вже в телеграм-каналах кримських можна побачити, що там щось горить. Є фотографії вогню. Чекаємо офіційної інформації, чекаємо, що ж там все ж таки горіло. Тому що я читала про те, що було пошкоджено ще якийсь понтонний міст. Почекаємо офіційної інформації. Наразі маємо офіційну інформацію про те, що один із пілотів російського Ту-22М3, який впав в Іркутській області, помер у лікарні. Ще троє у лікарні з травмами різного ступеня тяжкості. Тут, як то кажуть, здоров'я погибшим. Ну і, власне, з цього Ту-22М3 я пропоную і розпочати. З нами на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «За Криму, небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Разом із нами на зв'язку, пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Пане Ігоре, вчора ми дізналися про те, що цей стратегічний бомбардувальник рашистів зазнав аварії в Черемхівському районі в Іркутській області. Про це писали російські канали, про ось це красиве вогняне облако ми бачили у небі в телеграм-каналах. І за словами мешканців російського села Михайлівка, літак розбився неподалік від в'їзду до населеного пункту. Перед цим він почав горіти. Він злетів з аеродрому Біла в сусідньому у Сольському районі, і російські ЗМІ припускають, що причиною катастрофи стала технічна несправність. В будь-якому випадку мінус літаку рашистів – це плюс в нашу карму в тому числі. Але ми ж бачимо, що літаки останнім часом у росіян, вони або палають через добрі дрони, або можуть навіть загорітися у повітрі, або розвалитися на частину у повітрі. Як ви вважаєте, от чи, по-перше, на ваш погляд, чи справді побільшало таких катастроф у них з літаками, навіть поза зоною досяжності наших дронів? І про що це свідчить? Про те, що літаки порівняння застаріли, такого типу з минулого старіще. Про те, що це складний тип озброєння, літак взагалі, а стратегічний тим більше. І умови експлуатації їх, як ми бачимо, досить складні. Вони застосовували стратегічну авіацію, а це є компонент одна із трьох в тріаді ядерний, тобто підводні човни з ядерними ракетами, шахтні пускові установки на стратегічні і стратегічні бомбардувальники. Але вони, як ми знаємо, застосовували проти України. І ракети Х-22, це старіли швидкісні ракети, складна ціль для наших обслуг протиповітної, протиракетної оборони. І тому важлива втрата кожного такого роду літака. Експлуатація дуже велика, інтенсивна. І бачите, останній час вони повітряну платформу не застосовують для запуску ракет Х-101, Х-555 і 55, ну а по цьому літаку це Х-22. От тому у нас невелика для того, щоб, наприклад, знищити хоча б один такий літак, відомо були дії загону сил спеціальних операцій, які проходили вглиб території Російської Федерації, сотні кілометрів, в важких умовах знищили його, поверталися, ну і так далі. Тобто, чому ще, якби його одиниця зрозуміла, крім того, він вартий біля 300 мільйонів доларів. Тому це важливо. Важливо те, що ми і знищили його різними способами на землі, в повітрі, і самі вони не витримують, падають, і це добре. Угу. Ну, тобто ми розуміємо, що вони експлуатують їх, поки вони можуть взлітати в повітря, і вже навіть, як ви кажете, не використовують, десь, напевно, перестраховуються, да? І не використовують для пуску ракет. Вони піднімають питання перед американцями, щоб ми не били по їх аеродрому зі стратегічними літаками, ці ядерні компоненти.
то відповідь дуже проста. Ми допомагаємо американцям і опосередковано росіянам не застосовувати стратегічну проти нас, і тому там тримайте десь їх в протистоянні з американцями. Тобто це ж на святе, як кажуть вони, американці посягнули українці, а щоб цього не на ядерне, скажімо, паритет з американцями, на що відповідь не застосовувати в звичайному спорядженні проти України, і там десь хай вони далі ржавіють чи падають. Угу. Пане Ігоре, ми знаємо, що росіяни, вони дуже швидко адаптуються до будь-яких умов під час війни і до стилю ведення війни, вони десь навіть його інколи переймають. І от поки, як ви кажете, ми допомагаємо десь американцям і росіянам, чи не зможуть росіяни скористатися ось цією паузою, коли ми не б'ємо по їхнім літакам, не піднімаємо наші в повітря, і адаптувати або відремонтувати усі їхні літаки, або більшість їхніх літаків, які у них є ще в наявності. Взагалі, чи намагаються вони відновлювати зараз старі літаки? І наскільки це ресурсів, наскільки це енергозатратно? Це затратно, тому що коштовно кожна одиниця. Не у всіх у них є можливості для цього. Там запчастини, які позалишались, от вони ремонт. Тому що тут 95 МС взагалі застаріли літаки стратегічні. І тому неспроможні вони випускати нові. Ми бачимо, як це відбувається у них з Су-57, який вони подають як літак п'ятого покоління. І тому все зводиться для того, щоб підтримувати хоч якось те, що вже є, з урахуванням втрат, які вони мають. Тому що авіаційне, особливо по питанням двигунів, великі проблеми. Це складний елемент літального апарата, і у них тут не все не гаразд, хоча там контрабандою по всьому світу намагаються отримувати якісь, скажімо, запчастини до різних структур, базові елементи, але все чим далі, тим складніше у них це все виходить. Ну і особливо з урахуванням того, що ми впливаємо, допомагаємо знищувати, то це якби в актив Україні в боротьбі з цим агресором. Угу. І це прекрасний додаток до нашого активу в боротьбу з нашим сусідом-агресором. І ще, знаєте, приємно все ж таки, що вибухають, загоряються, ламаються не лише військові літаки, так, а й бачимо, що в них є вже проблеми із пасажирськими літаками, як би вони не кричали, що санкції на них не діють. Зараз давайте поговоримо про те, що відбувається в Курській області. Головком ЗСУ заявив про встановлення контролю ще над іншими населеними пунктами. 8 вже ще додалося до нашого контролю. І про створення там військової комендатури в Курській області Російської Федерації. Взагалі, з початку Курської операції ЗСУ взяли під контроль 82 російські населені пункти. Про це відзвітував Олександр Сирський. І українським військам станом на 15 серпня вдалося проникнути на 35 кілометрів вглиб регіону. Просування за добу склало біля 1.5 кілометра, і зараз під контролем Збройних сил України перебуває 1150 квадратних кілометрів території Російської Федерації. От коли ми говоримо про те, що ми йдемо вперед в Курській області, ми можемо подивитися на карту, та скільки захопили російські війська за півроку у нас на Донецькому та Луганському напрямку. І ми пішли набагато далі, і ми пішли набагато швидше. Але в той самий час ми ще набираємо, окрім того, та що ми йдемо, до нас в полон потрапляє дуже багато російських військовослужбовців. Чергові військовослужбовці потрапили в полон, як пише Індепендент, вже у нас там 2000 російських солдатів. Чи ми розуміємо, чому саме в напрямку Курщини така кількість полонених росіян? Чи вони були не готові? Чи вони були заскочені цим і їм легше здатися? Хоча, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що вони готові вмирати, і ми бачимо, як вони воюють, і їм важливо просто закидати нас м'ясом, а тут вони здаються. В чому справа, пане Ігоре? Тому що військові формування Російської Федерації, які були на кордоні, вони з низькою вивчкою, низьким рівнем бойової підготовки, укомплектування техніки там до озброєнь
боєприпасами до 70%. Тобто це один із слабких ланцюгів по областям прикордонним. І наше керівництво, розвідка вивчила це питання і саме нанесли удар по слабкому цьому ланцюгу. Ну, таким чином воєнні цілі досягли те, що зупинили обстріли наших територій, а Суджа – це базовий такий хаб проти нашої Сумщини. Більше того, ми доцільно нагадати генеральський бійський відгур, йому говорив про плани на Харківську напрямку, які вони реалізовували вже там з травня місяця і пройшли на 10 кілометрів, йдуть бої. Далі і треба порівнювати те, що відбувається на Курському напрямку, наші успіхи Сил оборони України. Ми бачимо цьому різницю і тому безумовно несподівано, тому що не доводилось ні до наших громадян, ні до наших союзників, і наших союзників до росіян, якби як це було в минулому році, в 23-му з контрнаступом. І росіяни знали, що де і як, і залили водою на більш перспективний напрям контрнаступу. Тут було інакше, і це привело до таких, та по сукупності до таких наслідків. А скільки там велика доля була строкової служби військовослужбовців, які найменш підготовлені, і з точки зору воєнної справи і морально-психологічної, то і саме ці військові великій кількості попадали до полону. Ну там є більш підготовлені кадирівські, тіктоківські війська, але ті підготовлені, щоб як тільки небезпечно, треба швидко зникати. Вони гарно воюють в першу чергу за спиною своїх російських військовослужбовців, виконуючи функції загород загонів. Тому така ситуація тут з полоненими безпосередньо строковиками. Ну і ми знаємо і чули вже та про те, що почалися розмови про обмін цих полонених на наших полонених військовослужбовців і на наших цивільних. Будемо стежити і будемо чекати наших людей вдома. Керівництво з країни і Збройних сил України вже підтвердило, що одна із цілей з цієї Курської операції – це полегшити ситуацію на інших ділянках фронту. Тому ми дуже уважно стежимо за тим, що і як так відбувається. На Покровський напрямок росіяни стягли вже всі резерви, які має. Про це говорить офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цеховський. В той самий час, пане Ігоре, я читаю Reuters, який пише про те, що Україна набирає обертів після вторгнення Росії, але так чи інакше вона стикається з проблемою утримання території, тому що все рівно Росія далі тисне на у нас на фронті, на Донецькому напрямку, в тому числі, ми знаємо, яка ситуація на Покровську. І от ніби з одного боку ми бачимо новини про те, що вона забирає свої якісь бригади і надсилає їх до Курської області, а з іншого боку відбувається у них все рівно просування. Що ви тут можете сказати? Чому це так? Одна із цілей Курської операції полягала у тому, щоб примусити Російською Федерацією прикладати свої війська з районів інтенсивних бойових дій, ну, наприклад, там на Східному фронті. І вже підтверджено розвідками, що вони перекидають, але роблять це не як бригадами чи полками, тому що це б суттєво послабло на якісь ділянки потенціалних, а знімають батальйони. І це відбувається з Харківського в районі Вовчанська, забирають з Куп'янського напрямку, з Херсонського, Запоріжського, ну там і бригаду морської піхоти з-під Севастополя. Тобто, ну, танки, партизани теж говорили про те, що танкові, які спрямовували на Покровський напрям, не доїхали, вони спрямували далі на Курську ділянку ведення бойових дій. Тобто це відбувається. А чому вони продовжують наступ? Ну, дивіться, якщо перед тим взяти там місяць тому чи декілька тижнів, то ми бачили, що вони просувались на декількох ділянках на сході. Тобто це говорить про те, що у них є ресурс. Вони це роблять, на жаль, з кінця минулого року.
ресурс в озброєнні, техніки, військовослужбовцям, і щоб виконати завдання нашої стратегічної оборонної операції на цьому східному фронті, треба відповідні ресурси з нашого боку. І от така опосередкована допомога відбувається за рахунок дій на Курському, куди вони перекидають війська. Це дуже важливо. А оскільки ресурсів у них ще поки достатньо, то вони не можуть, як раніше, в багатьох напрямках просуватися, концентрують свої зусилля на основних головних. І як вони вважають, і таким є, на жаль, Покровський напрям. І, безумовно, треба допомагати там нашим силам оборони, хоча б засобами ураження, не тільки які є в сухопутних військах Збройних сил, а взагалі в силах оборони України. Тому ці можливості, спроможності від Головного управління розвідки, від СБУ треба допомагати на тому напрямку, бо там ситуація важка. Угу. Там ситуація важка, а Росія все ж таки десь бере ось ці ресурси, щоб перекидати, мені здається, і в Курську область, і на фронт в Україну. Давайте поговоримо про те, у нас ще лишилося 3 хвилини, власне, про те, що і чим ми воюємо на Курщині. В Німеччині анонсували, що планують передати Україні до кінця поточного року ще близько 30 танків «Леопард» і 400 броньованих транспортерів. Крім того, пишуть західні ЗМІ про те, що той факт, Bloomberg пише, той факт, що Україна змогла використовувати в Курській області не лише американське, а й безліч західного обладнання, показує, що всі, хто думав, що існує жорстка червона лінія, за якою Україна завдає удару по Росії, самі себе в цьому переконали. А насправді цієї лінії не існувало. Про це говорить старший науковий співробітник Американського інституту підприємства Кріс Міллер. От поясніть мені, будь ласка, чи зможемо ми справді побачити ще більше західної зброї, по-перше, і чи отримаємо ми дозволи бити цією зброєю вже по території Росії, тому що ми все рівно там нею вже туди зайшли. І як ви вважаєте, чи ось ця Курська операція, вона змінила думку союзників стосовно використання їхньої зброї? Ну, з кінця моя відповідь вашого питання, безумовно, змінила погляди міжнародні. Це теж одна з цілей. І не тільки змінили з точки зору того, що Збройні сили, Сили оборони України використовують західну зброю в рамках дозвілів цих західних країн, а значить погляди на те, що в цей час треба допомагати. І це відбувається, ви говорили про Німеччину. Єдине питання в термінах, тобто вони там до кінця року говорять, ну, а поступово будуть це робити і по «Леопардам», і по бронетехніці, і «Арісті». Дуже потрібні нам ці поставки, важливі і суттєво. Саме по цим позиціям допомога американці прийняли рішення, якби по GSM. Це GSM ракета повітря-земля, дуже важливо, за 300 кілометрів дальність на всяк випадок. Як вивчають, наскільки вони підходять до цієї модернізації F-16 і до радянських літаків, але це нам було дуже корисно. Такого роду допомога, але питання, опять-таки, в швидкості поставки. Так, щоб ми не чекали. І після цього, як так себе поводять американці, британці, можливо, нового прем'єра Британії теж вистачить рішучості повернутися до зняття дозволу зі Штормседа. Пане Ігоре, мені здається, тут ми повинні подякувати в першу чергу силам оборони України за те, що вони додають рішучості навіть нашим західним партнерам. Я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.